Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Ну а далі про Київ. Київ увійшов у п'ятірку найбільш інстаграмних міст світу. Можете що, всі уявити? До нас приїздять і фотографують? Ну як всі? Ну як мінімум випередили Прагу і Будапешт. Так, ну це круто, тому що ми якось традиційно входимо в рейтинги, наприклад, ковіду, ковідні якісь там за найбільшою кількістю захворівших на ковід. А сьогодні ось хороша історія. Ну я, наприклад, багато чую від тих, хто приїжджає в Київ як в гості або погуляти. Найчастіше кажуть, що дуже красиво, але люди, які тут живуть, ну, принаймні, про себе можуть сказати, ми звикаємо до цієї краси і не помічаємо. Ну, звичайно, її. Це наша буденність, ми ніби щодня це бачимо і звикаємо. А вчора, до речі, ми поверталися з чоловіком після вистави, і він, ми їдемо, він каже, подивись, яке красиве місто в нас. Я кажу, от зараз би сфотографуватися, але дуже хочеться спати. Але якщо б ти була активнішою в інстаграмі, ти б точно сфотографувалася. І зараз із нами на зв'язку журналіст сніданку Антон Ночвін. І він розкаже, чому Київ випередив дуже багато відомих місць. Привіт, привіт. Ну слухайте, про інстаграм як не в такому місці про інстаграм говорити. І про це місце я вам обов'язково розкажу, але насправді я в усьому розібрався. І от такі от високі оцінки в рейтингу найінстаграмніших міст планети ми отримали завдяки нашій безцінній і багаторічній історичній спадщині. Але давайте в усьому по порядку. Справа в тому, що британська компанія Design Bindles обрала 145 всесвітніх пам'яток ЮНЕСКО. Це архітектурні, культурні якраз пам'ятки, які належать якраз по суті всьому людству, це надбання всього людства. І зібравши список якраз ось цих пам'яток ЮНЕСКО, компанія визначила, які з них найчастіше потрапляють в інстаграм. Київські пам'ятки ЮНЕСКО, архітектурні, це якраз Києво-Печерська лавра та Свята Софія. І на двох вони набрали 22 мільйона постів в мережі інстаграм. Уявіть собі, тобто 22 мільйони людей зробила світлину Києво-Печерська лаври або Святої Софії і виклала про це допис в інстаграмі. І це дійсно вражає. Завдяки цьому Київ і потрапив у п'ятірку загального рейтингу і дійсно випередив такі відомі, славнозвісні європейські міста, як Флоренція, Будапешт і Прага. І знаєте, інстаграм – це абсолютно сучасний і новий рушій туризму. Це про естетику і про пошук чогось незвичного, незвичних поєднань, чогось суперкрасивого. І от Київ уже давно якраз став тим місцем, де ось це, цю естетику можна якраз і знайти. І не тільки завдяки якраз спадщині ЮНЕСКО, Києво-Печерська лавра чи Свята Софія. Лише подивіться позаду мене, це сучасний екстер'єр, ось такі от фасади з гострими і дуже рівними формами. А в арці видніється якраз один із найкращих прикладів архітектурного, неоготичної київської архітектури. Це костел Святого Миколая. І от різниця ось цього дивовижного поєднання ось цієї будівлі і ось цієї понад 100 років. І ось такі поєднання дивують. Якраз я зараз покажу, як цим можна користуватися. Ми просто беремо телефон, відкриваємо камеру, кадруємось і отримуємо ось таку красу у свій інстаграм. Я просто зараз буду її завантажувати. Ну і якраз я підібрав для вас перелік найсвіжіших і найкращих фотографій в київському якраз інстаграмі, тобто фотографії, які зроблені в Києві. І от якраз ці дивовижні фотографії вчорашнього снігопаду київської архітектури, вони доводять, що Київ якраз дійсно цілком закономірно перебуває в переліку найінстаграмніших міст всієї планети. І тому інстаграм – це точно маяк, новий маяк туризму у світі, і ним Києву обов'язково треба користуватися. Дякуємо, Антоне. Дякуємо за включення, дякуємо за подробиці. І насправді ми з малим полицентром гуляємо, проходячи повз костел, не можна не зробити світлину. Це абсолютно правда. Абсолютно. Ну це точно місце, до якого не може бути ні критики, ні претензій. Ідеальне місце для фотографування, для того, щоб ніби любуватися цим костелом. Обіцяю, дуже вихідний день теж піду, зроблю і завантажу в інстаграм.